Це буде не презентація. О, дякую за рекорд. Якраз хотів попросити. Це буде не зовсім презентація Silver Bullet, такого собі сферичного вакуумі. Це буде трошки хвілософська лекція. От, так, я прошарив екран, я сподіваюся, що ви його бачите. Так, бачимо. Прекрасно. От. Я б хотів розповісти про те, як багато людей шукало таке собі універсальне рішення, яке б допомогло зарішати все. Причина в чому? Що в 2016 році дуже багато людей чомусь вважало певну систему моніторинга Riemann як дуже класну штуку. От, ну, я вирішив розповісти, що то таке і як його і де можна використовувати. От. Я, мабуть, тоді почну. Я думаю, що вже всі приєдналися. Можна, давай. В чому проблема? Проблема в тому, що іноді при пошуку якогось рішення нам треба правильно визначити вимоги до нашого продукту. Якщо ми не зовсім правильно це зробимо, то ми просто витратимо купу часу на те, що може не зовсім підходити для наших вимог. От Riemann, ось цей, це дуже непогана така собі ілюстрація, як мені здається. І тому я хочу про нього розказати, ну, багато покритикувати. Ну, власне, почнемо. Значить, в чому проблема? Проблема в тому, що інфраструктурні рішення все більш і більш стають складнішими. Вони обробляють більше інформації за певний проміжок часу, і для нас, як для девопсів, дуже важливо вчасно на це реагувати. Причому дуже бажано це робити в реальному часі. Наприклад, традиційні рішення щось на кшталт Nagios не зовсім для цього підходять. Чому? Бо Nagios зазвичай опитує, може бути раз хвилину, може бути раз 5 хвилин, стан якихось серверів або сервісів. І це не завжди підходить для нас. Чому? Тому що, наприклад, нам треба знати, як веде себе аплікація постійно. Ця проблема дуже довго важлива. Ще, здається, років 20 тому, я можу помилятися, може навіть 30, появилися певні ідеї, як збирати регулярну інформацію і як автоматизувати її обробку. Це теж дуже важливо. Чому? Ну, бо деякі речі можуть бути захендлені, ну, виправлені, так, в автоматичному режимі, щоб не турбувати системних адміністраторів або девопсів. Ну, наприклад, там скалабіліті якесь, так? Дуже розумно було, якщо ми бачимо, що на наші аплікейшн-серваки йде великий трафік, не турбувати адміна, а просто автоматично підняти додаткові інстанси і пояснити лоад-балансеру, що тепер розкидай отой весь трафік не на 3 машини, а на 33. Ну, наприклад, там Black Friday якийсь, так? Коли купа народу лазить по інтернету, шукає якісь подарунки. От, років 20, якщо не 30 тому, почалися роботи в тому напрямку. Тут у вас на екрані є, я не знаю, такі мейлстоуни ідей, як ми це робимо. Як народ планував це робити. Тобто системи мали знайти якісь проблеми і відповідності з певною логікою щось це зробити.
От. Ідея була класна. Приблизно така сама ідея лежить і в ідеології Ріман. Тобто це не зовсім інструмент для моніторингу, як багато людей вважає. Це штука, яка має агрегувати всю інформацію, так? І якось її пропроцесити. Це не моніторингова система, це просто додаткова тулза для того, щоб ми могли агрегувати і обробити купу, ну, реальну купу інформації. Далі вже система моніторинга, куди Ріман обробить оті всі івенти, які в нього прийшли, вже система моніторингу має рестартнути сервіс, або, наприклад, якщо це метрики якісь, то ця інформація має бути кудись відправлена, наприклад, на графану для подальшого там постмортем аналізу. Тобто Ріман – це штука, яка називається event процесор або стрім процесор. Це не моніторингова система. Ось як вона працює. В отой наш сферичний Ріман поступає великий потік інформації. А ви мій курсор бачите чи не зовсім? От, я буду Бачимо вам. курсор, бачимо. Ага, значить, от Stream of Events це власне і є Riemann сервер. Він отримує купу всього. Я далі покажу, як це виглядає. Далі цей Riemann певним чином обробляє, сортує типи інформації. Це може бути метрики, а може бути стан сервісу. І кудись направляє. Так, хтось там. А не хочу. Не хочу, якщо чесно. Або зробити. Окей. Зараз. Якби я пам'ятав, як робити full screen. Сорі, я знову-таки, я не пам'ятаю точно, як робити. Здається, FN5. Вадим, там внизу кнопочка є. А. Ага, о, згадав, сорі. Весь потік інформації попадає в Ріман, і оця штука має за нашими певними правилами цю інформацію посортувати. Це нагадує, знаєте, кого? Отого регулювальника, який стоїть і направляє машини за певними правилами. Та він має бути достатньо розумний, на відміну від тупого традиційного світлофора, та? І, наприклад, розуміти, що зараз потік машин більший. І там великі фури він має відправити, наприклад, по певній окружній трасі нашого міста. Ось, власне, і ця основна ідея цього Рімана. Тобто він збирає купу метрик, точніше, так, не він збирає, а в нього певні агенти певним чином пхають купу інформації. Ріман обробляє цю інформацію. Я зараз курсором вожу по надписі Ріман. І в залежності від того, як ми налаштували, відправляє кудись інформацію. Захотіли, відправили інформацію на нагіос. Захотіли в якусь базу даних для постмортем аналізу. Якщо це метрики, графайт, графана. Якщо це, я не знаю, наприклад, логи, то Ріман має це відправити в логстеж. Тобто це не моніторингова система, це просто роутілка. Ну і, мабуть, вже час сказати, що це таке. Ця штука написана на мові кложуру. Девопси, мабуть, її не люблять, бо це Java і дуже специфічна мова, подібна на Lisp. Я вже достатньо старий, і от у нас в інституті викладали, там було щось місяць, мова програмування Lisp. Хтось із вас знає, що це таке? Ага, не знаєте. Ось. Це такий маленький стьоб у вас на екрані.
Це ось так приблизно виглядає конфіг, точніше щось на ліспі або на кложурі. Купа лапок, скобок, square brackets, як воно, клямер тепер можна казати. Так? Ось так от виглядає конфігурація Рімана. Трошки складно, але працює. Це монолітна аплікація, яка працює дуже швидко, і в цьому її перевага, за думкою автора. Власне, сам повний solution Рімана виглядає з власне серверу, який роутить, ну це їхній термін, роутить всю інформацію, яка в нього приходить. Для тих, хто хоче хоч щось бачити, є так званий Riemann Dashboard, який щось якось реалізує. Сам автор цього продукту чесно пише, що в нього не склалось з UI зовсім, тому UI трошки страшний, це так м'яко кажучи. І нам ще потрібні Riemann-клієнти, це певні демони або утиліти, які тупо відправляють інформацію в Riemann. Так, я зараз прибираю це і де мій браузер. Це як в тому анекдоті про ад, то була демо-версія. Ось так гіпотетично має виглядати дашборд. Дашборд цього Рімана для того, щоб візуалізувати, вибачте, все, що приходить. Тут може бути стан костів і певних сервісів. Тут можуть бути графіки. Але, щоб це налаштувати, з цим треба помучитись. А що стосується клієнтів? Клієнтів багато. Для нас, мабуть, ну, для нашого демо нам достатньо Riemann Tools. Це штука, яка буде якісь дані з нашої системи відправляти в Riemann сервер. Я для того, щоб замалювати які купу проблем, я потім поясню, чому я так зробив, використав власне Riemann Tools і не використовував, і практично не використовував ніякі реальні дані. Чому? Бо я просто хочу показати основну ідеологію цього продукта. Мені все більше і більше здається, що ось такі от event-процесори і комплекс. Точніше, комплекс івент-процесори, тобто системи, які проактивно агрегують дані і знаходять проблему, будуть все більше і більше поширюватись. Тобто Nagios насправді вже дуже старий і тухлий для сучасних енвайронментів, та коли кожна зміна конфігурації, навіть трешолду, вимагає рестарту Nagios. Я 100% впевнений, що ідеї, закладені в Riemann, ну, тільки не реалізація, а власна ідея буде все більше і більше поширюватися. От, власне, і все, що я хотів розповісти, що таке Riemann загалом і які в нього компоненти. В когось є якісь питання? І, ну, чи може продовжувати далі? Алло, в когось є питання чи нема? Виглядає так, що нема питань, можливо, продовжуй. Ага, окей. Значить, встановлення аплікації, в принципі, не дуже складне в більшості випадків. Для того, щоб встановити власне Riemann, достатньо скачати RPM-пакет з того самого сайту. Ну, я ще для того, щоб показати, як оцей Riemann процесує певні дані, обробляє, агрегує їх, додав постфікс. Це просто простіше за все. Бо я зараз демо з власного ноута, якось не цікаво було
встановлювати на ноут ELK-стек, Nagios і так далі, і так далі. Далі я просто, а є, що ж таке? Далі я всього-навсього налаштував Riemann конфіг, всього-навсього, це трошки страшно, для того, щоб дещо показати, і стартував його. Тут ще треба додати одну річ, що Riemann встановити на Debian Ubuntu невелика проблема, CentOS RHEL 7 невелика проблема, у випадку з CentOS 6, скоріше за все, будуть проблеми. Бо це Ruby, це GEM, це SSL і так далі і тому подібне, яке вимагає достатньо свіжих версій Ruby. Цього, на жаль, в CentOS нема. Так. Ось так от страшно виглядає конфіг Riemanna. Я вже казав, що фактично і конфігураційний файл, і, власне, сама, можу сказати так, що от бізнес-правила, логіка аплікації написана на Clojure. Сама ідеологія мови програмування Clojure – це код як дані, дані як код і так далі і тому подібне. Якщо ви, не дай Боже, вирішите використовувати цей Riemann, будьте готові до того, що прийдеться багато вивчати цю мову програмування, яка, якщо чесно, не дуже девопсівська. Це перша проблема Riemanna. На щастя, є більш-менш достатня кількість прикладів. Вони іноді не зовсім працюючі, але розібратися, в принципі, не проблема. І крім того, я там в кінці розкажу, де є книга одного з прочан ідеології Riemanna, де є достатньо багато гарних прикладів, які ми можемо використати. Сама ідея яка? Ми пишемо, що звідки ми приймаємо, описуємо певні функції, так? Там до Вадим, тебе не чути. Ага,